Вітання усім на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні наша тема – це масове отруєння людей на Ярмолинеччині. Люди, які отруїлись 20 червня, брали участь у поминальних обідах в одному з закладів, в одному з ярмолинецьких кафе. У нас є коментар з ситуацією про те, що зараз, як себе почувають люди, що стало причиною, і також коментар директора закладу, у якому отруїлись люди. Прошу зараз на екран. Сьогодні відомо про 51 хворого на кишкові інфекції після поминальних обідів в одному з ярмолинецьких кафе. За словами заввідділом організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяни Федак, стан більшості середньої важкості. Троє з хворих лікуються амбулаторно. Серед 50 хворих, які знаходяться на стацлікуванні і лікуються амбулаторно, і які були обстежені на кишкову групу бактеріологічно, у 27 випадках виділена сальмонелла ентерітідіс. Крім того, при розслідуванні проводився лабораторний контроль довкілля, в тому числі і харчових продуктів. В 6 зразках із 10 страв була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом. Діагноз сальмонельоз наразі лабораторно підтверджений у 40 отруєних. Люди, які отруїлися, 20 червня брали участь у поминальних обідах в одному з ярмолинецьких кафе. Його директор Віталій Олійник розповів, що в той день працівники цього закладу готували 3 обіди. У мене провірали повністю і кухні, і зали, і обідні зали, і посуд, і все. У мене брали всі аналізи. Поки нічого не знайшли. За 15 років я сіко працюю в цій сфері кухонній. Помітьте, я такого ніколи просто не було. Отож, на цю годину діагноз сальмонельоз вже лабораторно підтверджений у 40 чоловік. Про причини цієї ситуації, чому вона сталася, та про те, як убезпечити себе у закладах громадського харчування, говоримо сьогодні у студії. А наш спікер сьогодні Олександра Титарчук, начальник відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Доброго дня. Доброго дня. А нашим глядачам я нагадую, що працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови або телефоном, який бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під прямою трансляцією, ми озвучимо їх у прямому ефірі. Отож, пані Олександра, на цю годину яка вже є нова інформація по цій справі? На цю годину кількість хворих людей не змінилася. Дійсно, 51 людина поступила із захворюванням, із по зареєстрованому спалаху гострої кишкової інфекції. Стан не змінився, який був висвітлений у сюжеті. Що зроблено службою, я хочу акцентувати, які дії вживалися, що відбувалося і що робила служба. Насамперед було проведено розслідування та проведено позапланові захід державного контролю, перевірку даного закладу, який готував ці страви на обід, поминальні обіди. За результатами проведення заходу державного контролю виявлено було ряд невідповідностей, ряд порушень, про що було складено припис та прийнято рішення про призупинення роботи даного закладу. Наразі, що саме виявили і що саме прописано в нормативно-правових документах і документах, виданих службою, а саме це порушення, в першу чергу, це порушення гігієнічних вимог. Порушення гігієнічних вимог у закладі громадського харчування не відповідає ряд статтям і закону про основні принципи та вимоги про безпечність та якості харчових продуктів. Наразі не усі працівники закладу мали медичні книжки, тобто пройшли медогляд. Так, цей факт був виявлений і встановлений. На первинну продукцію і харчові продукти, з яких готували страви, були не надані було державним інспекторам супровідні документи, що підтверджували б їх якість та безпеку. Наразі сам харчоблок не відповідає вимогам законодавства, він занадто маленький. Поточність процесів не дотримана.
технологічного виробництва, що теж свідчить про, скажімо, сильне порушення. І отже, що стало причиною, однією із причин. Наразі я хочу наголосити, що зазвичай це комплекс причин, як ви бачите, комплекс порушень. І саме цей комплекс, він приводить до того, що виникають такі, скажімо, неприємні випадки отруєння людей. І згідно вимог законодавства, повністю відповідальність за здоров'я і безпеку людей у цьому випадку і за безпеку харчових продуктів, цих страв, які виготовляє, несе керівник закладу. Адже заклад готує, пропонує до реалізації, і він повинен прорахувати, продумати і дотримуватися виконання вимог законодавства. Все покроково і чітко відповідати за це і нести відповідальність. Рішення прийнято, заклад призупинено. Складено протокол про порушення щодо порушення вимог законодавства про безпечність харчових продуктів. І наразі заклад не проводить харчування людей. Керівнику закладу надано припис з певними термінами на усунення невідповідностей і порушень, яких виявили під час інспектування. Також у Нацполіції повідомляють обов'язково про те, що кримінальне впровадження. Так, це є обов'язковий крок, який відбувається після того, коли проводиться акт, проводиться обстеження, інспектування підприємства. Тому тоді саме інспектори виявляють невідповідності. І як наслідок, як результат того, є також звернення до правоохоронних органів. Адже постраждали люди. От дуже цікаво, але в коментарі нам директор закладу сказав, що 15 років вони вже на ринку, так? І не було раніше таких випадків. Мені у цьому ракурсі цікаво те, що зрозуміло, що було багато недоліків і було багато недотримано умов. Але от саме сальмонельоз, це така, ну, тобто, якщо недотримані умови, то воно в будь-який момент може, ну, так, така подія статись і в інших закладах, ніхто від того не застрахований. Так, не застрахований від того ніхто. Але дійсно мене дуже здивувало, що 15 років на ринку, так, ми надаємо ці послуги, але заклад наразі на момент перевірки був не зареєстрований. Представляєте, ви собі уявіть, 16-го року діє норма закону щодо обов'язкової реєстрації закладу, закладів, які здійснюють виробництво, обіг харчових продуктів, які не потребують експлуатаційного дозволу, а усі заклади громадського харчування, вони підлягають реєстрації. Наразі він не був зареєстрований, уявіть собі. Тому внести в план державного контролю такий заклад неможливо, тому що ми не маємо відомостей. Його по факту немає. Так, його по факту немає. Адже вимога законодавства, закону про безпечність та якість чітка і обов'язкова реєстрація. І саме, скажімо так, цікаве те, що ця процедура безкоштовна. Ми розказуємо, ми висвітлюємо інформацію на сайті, інформуємо, що читайте, будь ласка, звертайтеся увагу. Вся проблема лише полягає в тому, навіть не проблема, а вся робота оператора ринку чи керівника закладу прийти і за певною заявою, формою подати заяву. І протягом короткого періоду його зареєструють, він буде у реєстрі і спланують захід державного контролю при плануванні, так скажемо, на наступний період. Прийде інспектор і порекомендує, перевірить і водночас надасть якісь певні зауваження, які потрібно усунути. Потрібно діяти на попередження таких випадків, адже це здоров'я і життя людей. І саме, скажімо, їжа з цього закладу призвела до такої плачевної ситуації, до такого результату. Відповідати буде тільки керівник закладу чи якимось чином персонал також? Відповідати, згідно вимог законодавства, відповідає фізична особа-підприємець або юридична особа, яка надає такі послуги. Які штрафні санкції взагалі? Штрафні санкції досить серйозні. Вони вимірюються в мінімальних заробітних платах. Це 3700, 23 гривні на сьогодні, наскільки я пам'ятаю. І закладу складено протокол за порушення встановлених норм законодавства, гігієнічних вимог до виробництва та обігу харчових продуктів. Це більше 30 тисяч гривень. Але хочу зазначити, що жодна сума штрафів не повертає нам здоров'я, так? Адже люди втрачають здоров'я в першу чергу. Жодна сума штрафів чи робота інспектора не заключається в накладанні штрафів або, скажімо, таких карних санкцій. В першу чергу нам потрібно усім разом, спільно, як і керівникам таких закладів, так і інспекторам, діяти на випередження, на попередження, на недопущення такої ситуації, яка виникла у Ямалинецькому районі.
Скажіть, будь ласка, от людей з районів було багато, там декілька сіл, так. І так само місто Хмельницький. Вже точно встановлено, що люди харчувалися саме в цьому кафе, ні в яких інших? Ви знаєте, при проведенні розслідування був дійсно причинно-наслідковий зв'язок, простежувався. Люди поступали, ті, які харчувалися 19-го числа, і вже на наступний день, пізно увечері, вони почали поступати у лікарню. От тут ще, поки ми не прийшли до іншого питання, хотілося б уточнити. Ви сказали про те, що заклад був не зареєстрований, але 15 років він працював і люди всі його знали. Про що, що має свідчити про те, що заклад, в який ми зайшли, зареєстрований? Ви знаєте, ми можемо побачити реєстрацію закладу, так, який нас цікавить, знову ж на сайті як Держпродспоживслужби нашої області, так і Держпродспоживслужби України. Є реєстр відповідний. І, будь ласка, заходимо і цікавимося, чи дійсно заклад є зареєстрований. Ну, а якщо, до прикладу, немає можливості, от ми зайшли, що, куточок споживача, чи звичайно, там, можливо, якісь інші документи? Звичайно, є куточок споживача, є в якому викладається така інформація, і вона зобов'язана бути викладена власником закладу. Людям потрібно, скажімо так, запитувати, звертатися, до прикладу, навіть до Держпродспоживслужби в районі, чи це в області, чи це місті. Наші установи там є, державні інспектора є, і вони люб'язно нададуть інформацію. Це є інформація, яка загальнодоступна для усіх споживачів. Вона не є конфіденційною. От подібні випадки, які сталися у Ярмолинецькому районі, фіксувались у цьому році ще чи у минулому? У минулому році не було подібних випадків. На щастя, дійсно не було. І це є добре, це є гарний показник. Що було у цьому році? У цьому році, хочу сказати, що стосується роботи служби, було призупинення закладу, але це не закладу громадського харчування, а пекарні. Призупиняли на початку року, була скарга, до речі, по скарзі, тому щиро дякуємо нашим споживачам і закликаємо звертайтеся, якщо ви бачите, якщо ви знаєте, ви впевнені, є обґрунтовані вас дані про те, що відбувається порушення вимог законодавства у сфері безпечності харчових продуктів, будь ласка, звертайтеся, ми будемо тільки раді. Була скарга споживача на пекарню щодо недотримання гігієнічних вимог при виробництві та обігу харчових продуктів. Наразі, тоді ще на початку року, ми мали таку норму законодавства щодо отримання дозволу на проведення позапланового заходу державного контролю. Зараз ця норма скасована. Ми дочекалися дозволу і пішли на інспектування, виявили ряд невідповідностей, заклад був також не зареєстрований, і було його призупинено роботу та накладено штрафні санкції в розмірі майже 86 тисяч гривень. Тобто це є показник роботи. На сьогодні не працює це? Наразі так. От цікава в нас вимальовується тенденція. Виходить, що про незареєстрований заклад, коли люди харчують людей, але без документів, то як служба можете дізнатися тільки зі скарги або з такого випадку, який стався. Ви знаєте, не тільки зі скарги. Служба, спеціалісти служби проводять таку широку роз'яснювальну роботу. Наразі ми друкуємо статті в газеті, ми виставляємо різну інформацію на нашому сайті в рубриці так, але новини. Якщо керівник не сумлінний, і от він свій такий. Наразі багато телефонують нам і розпитують, яким це чином, що зробити покроково. Ви розумієте, нам потрібно всім змінити, мабуть, підхід до цієї справи, яку ми робимо. В першу чергу це стосується виробників, операторів ринку, які здійснюють виробництво, обіг харчових продуктів, виготовлення страв, це заклади громадського харчування. І не боятися бути відкритими, адже інспектор – це не каральний орган. Інспектор для того, щоб прийти, перевірити, написати припис, тобто невідповідності, сісти разом з оператором ринку, з власником, обговорити ці всі моменти, всі зауваження. І надається певний термін на усунення цих порушень. І працювати, щоб була безпечна і якісна продукція. Чи багато скарг від споживачів надходить от саме на заклади громадського харчування? Наразі всього, за інформацією, яка у нас є, більше 80 проведено позапланових перевірок. Що стосується скарг, їх небагато. Минулому році була скарга по закладу громадського харчування Шепетівського району, можливо, на краще, що не знайшла підтвердження свого. І що ще турбує, що чомусь скаржники досить таки часто зустрічаються
зустрічається такий факт, не вказують вірно, верніше, вказують невірно власну адресу, куди нам направляти звернення ці. Багато листів нам повертається. І ви знаєте, як образливо, що пророблена робота, ряд, досить така велика, задіяна велика кількість людей, а тоді ми хочемо проінформувати нашого скаржника, а листи нам повертаються. Тому, будь ласка, знову ж хочу звернутися до споживачів, не бійтеся, бути відкритим, будь ласка, вірно вказуйте ваші дані. Якщо вам потрібна якась порада для того, як правильно скласти звернення, повірте, наші спеціалісти нададуть професійну вам консультацію, як це правильно і зробити згідно вимог законодавства. А на сьогодні як саме ваша служба у цей період літній працює для того, аби от попередити такі ситуації, яка сталася у Ярмолинецькому районі? Наразі я ж кажу, що є і планові перевірки. До речі, знову ж, планові перевірки, які оператори ринку, які об'єкти заплановані на 2018 рік, будь-хто з наших споживачів може знову ж побачити, вони відкриті у вільному доступі. Проводяться планові заходи державного контролю. При проведенні планових заходів державного контролю зазвичай виявляються невідповідності, знову ж прописуються чи складаються приписи, і потім повторно виходиться на перевірку виконання вимог припису. Ну і позапланові заходи державного контролю. Але є пріоритетними от заклади саме харчування? Ви розумієте, служба може працювати в таких рамках або планові заходи державного контролю, тобто планові перевірки згідно плану, або позапланові – це виконання вимог припису, звернення самих суб'єктів господарювання, що досить теж таке зустрічається і нерідко, і скарги, звернення громадян. А які результати перевірок маємо сьогодні? От законодавство змінилось і перевірок стало більше, так, і по скаргам, і є планові перевірки. А які результати сьогодні маємо? Є приписи, звичайно, є штрафні санкції, про які я вам сьогодні говорила, про такі досить такі потужні штрафні санкції. Далі перевірка виконання вимог припису. Є призупинення закладу було, так, виробництва хліба призупинялося. Наразі заклад, на якому склалася ця прикра подія, теж призупинено роботі і накладено штрафні санкції. Ваша робота змінилась в зв'язку з тим, що законодавство змінилось, і робота саме те, як проводить Держпродспоживслужба перевірки зараз? Наразі введено ряд нововведень і є змін в законодавстві. А саме, в першу чергу, це не потрібно чекати дозволу на проведення позапланового заходу контролю. Це набагато спрощує роботу. Ми це говорили. Далі про відеофіксацію. Відеофіксація самого, скажімо так, самої перевірки. Відповідно до вимог закону, інспектор має право в ту саму чергу, і оператор ринку має повне право проводити аудіо- та відеофіксацію проведення заходу державного контролю. Це є дуже добре, це є гарна практика, яку ми використовуємо, і вже майже 300 перевірок проведено з відеофіксацією. Скажемо так, я хочу закликати наших операторів ринку не боятися цього. Ні в якому разі. Потрібно бути відкритими, адже інспектор не скористається це, скажімо, з якихось інших непотрібних моментах цими відеоматеріалами. Вони зберігаються на сайті служби, у нас, на сервері. Але це контролює і роботу інспектора. В першу чергу, це робота інспектора, яким чином проводиться захід державного контролю. Що ми впевнені в тому, що ми робимо правильно, що ми робимо чітко і вірно, згідно вимог законодавства. От цю цифру, яку ви назвали, 300 перевірок з відеофіксацією, це по області? Так, це цифра, яка по області і не тільки в сфері безпечності харчових продуктів. Не тільки, це цифра, яка, скажімо так, взагалі по області, по роботі служби. Адже служба потужна, вона об'єднує велику кількість напрямків. А якщо брати саме харчові продукти, заклади харчування, виробництва, скільки вже саме таких закладів перевірено? Майже кожна перевірка зараз проводиться з відеофіксацією. А саме з приводу харчових продуктів, закладів харчування? Так, обов'язково. Угу. Це є обов'язково. А якщо брати місто, приблизно скільки закладів громадського харчування? Ну, наразі я не скажу вам по самому місту цифру. Але в процентному, якщо там 20%, 50%. Якщо десь більше 80 перевірок проведено позапланових державних закладів контролю, то, звичайно, більша частина проводиться
обов'язково з відеофіксацією. Угу. Пані Олександра, для повернемося до теми. От якщо людина споживач так все ж таки відвідує місця громадського харчування, вони бувають великі, маленькі, різні, але на що потрібно звертати увагу, аби убезпечити себе все ж таки від от такої ситуації, яка сталася в Ярмолинці? Ну, в першу чергу, хочу звернутися до наших споживачів і попросити їх надавати перевагу в літній період часу тим закладам, до яких вони звикли. Не потрібно експериментувати. Якщо у нас є улюблений заклад, то давайте будемо його відвідувати. В цей перевірений, скажімо так. Так, перевірений нами, і нам все подобається. Коли ми приходимо у заклад, так, наразі ми не маємо змоги потрапити на кухню, ми не можемо туди, але ми приходимо у залу, так, ми бачимо і звертаємо увагу обов'язково на гігієну, на дотримання санітарії, чи чисто там, чи охайно. Вбиральну, будь ласка, теж подивіться, ми можемо, як споживачі, туди зайти і подивитися, яким чином ставиться і чи належно ставиться заклад до цих умов, до санітарних умов. Раджу краще на літній період відмовитися від страв із сирим м'ясом та рибою. Обов'язково краще відмовитися. Краще з'їсти суп, салат, відмовитися від салатів, які заправлені, бути навіть не відмовитися, а бути обережними у споживанні салатів, які заправлені соусами, різними заправками, майонезами, тому що це теж досить швидко псується в літню пору року і є небезпечним, не потрібно зловживати цим. Бути, скажімо так, уважними і не боятися питати офіціантів, яким чином готується страва. Повірте, у закладі, який поважає себе, вам, ну, нам люб'язно розкажуть і скажуть, що входить, яка технологія приготування, що за чим смажиться, тоскується і так далі. І оцінювати страву, яку нам подають за запахом та зовнішнім виглядом. Але не у випадку сальмонельозу. Ви знаєте, так, у випадку сальмонельозу тут, на жаль, ми від цього не убезпечимося. Тому, скажімо так, дбаємо про своє здоров'я і знаваємо якнайбільше інформації про заклад. Якнайбільше, адже прийшовши дійсно у заклад, який було висвітлено, були порушення санітарії, які в залі, це можна було побачити, це можна було, знаєте, упереджено, упередити це усе. І не попасти на лікарняне ліжко. А от все ж таки 15 років люди звикли, для когось це було перевірене місце, так? А якщо ми можемо ще якимось чином, яку інформацію можна витребувати, до прикладу, коли ти приходиш в незнайоме місце або взагалі просто в літній період, або себе убезпечити, яку інформацію людина, як споживач, може попросити? От там я, до прикладу, хочу там з'їсти м'ясо, так, і от є якась документація, яку можна попросити, аби для того, щоб, ну, впевнитись? От тут все є супровідні документи, є документи, якими має супроводжуватися харчові продукти, що стосується м'яса, риби, овочів, фруктів та будь-яких харчових продуктів, які реалізовуються і пропонуються нам до реалізації, має бути супровідний документ, який засвідчує безпеку та походження харчового продукту. Ну, чого не було, на жаль, у цьому закладі. Тобто, якщо є документ, значить офіційно так само купляли там, до прикладу, ці продукти в людини, яка гарантує, так? Звичайно. А тут виходить, що продукти могли б бути куплені навіть на ринку, якщо немає. Ви знаєте, я вам скажу більше, що наразі з хороших, безпечних і якісних продуктів в процесі приготування, вибачте, можна приготувати небезпечну страву. І тому це все дієво у комплексі. Належна виробнича практика, належна технологія приготування страви і, в першу чергу, безпечний продукт чи безпечна сировина, з якого ми це готуємо. Здорові люди, спеціалісти харчоблоку, які не можуть бути джерелом інфекції. Дотримання ними гігієнічних вимог і санітарії, часте миття рук, елементарні речі. Адже цим все це можна випередити і не допустити. Тому навіть самим у літню пору, як найчастіше старатися мити руки перед прийманням їжі. Це правила особистої гігієни, які обов'язкові для виконання, як і для споживачів нас, і як і для операторів ринку, які здійснюють приготування страв і, скажімо так, реалізовують їх людям, люди споживають. Дякую, пані Олександра. У нас буквально декілька хвилин до кінця. Скажіть, чи, будь ласка, все ж таки, якщо людина помітила, або хоче поскаржитись на якісь із закладів, як це зробити і куди телефонувати? Наразі у кожному районі нашому та місті є управління Держпродспоживслужби головного управління в Хмельницькій області.
Це відомо, це є так. Тому, будь ласка, скаргами ми можемо туди звертатися. Можете звертатися до нас в область, ми надамо консультацію, порадимо, як краще заповнити звернення або скаргу. Будь ласка, обов'язково вказати свої дані та чітко вказати дані оператора ринка чи суб'єкта господарювання, на якого ми скаржимося, до якого у нас є якісь певні претензії, тому і адресу його. Тому що, повірте, багато скарг приходить таких, де немає адреси, і як діяти інспектору, як знайти, які дії розпочати, щоб упередити це. Адже кожна така скарга, вона важлива для нас, тому що можна упередити, піти, провести перевірку і упередити випадки отруєнь харчових, так як у цьому випадку. Дякую, пані Олександра. А я нагадаю, що говорили ми сьогодні про те, як убезпечити себе у закладах громадського харчування. Нашою гостею сьогодні була Олександра Титарчук, начальник відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Дякую вам. На сьогодні це все. Ми прощаємося, але ненадовго. Вже завтра нова тема дня о 19:20 на каналі «Поділля Центр». До зустрічі!